тобі подробиці аварії у Чабанах. Місяць без тепла, де люди перекрили вулицю. І хто став переможцем дитячого Євробачення? Далі про все це у випуску СТН. Добрий день. Стан уповноваженого президента із прав дитини Миколи Кулеби стабілізували. Його ще вчора перевезли до Феофанії. А от його старший син у комі. Напередодні у Чабанах Кулеба разом із двома синами 10 і 19 років потрапив в аварію. У легковик посадовця в'їхав мікроавтобус. Обох водіїв та двох пасажирів госпіталізували. У Кулеби струс мозку, численні забої, переломи ребер, пневмоторекс і травма живота. Але він притомний і загрози життю немає, повідомляють лікарі. Старший син Тимофій перебуває в інтенсивному неврологічному відділенні Феофанії. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму. Молодший син в Охмандиці. Про стан водія мікроавтобуса невідомо. Нагадаю, камери спостереження зафіксували, як сіра Тойота посадовця почала повертати наліво на червоне світло. У цю ж мить автівку зніс мікроавтобус. Проведені хірургічні маніпуляції і пана Миколу, і сину. От на сьогодні можу сказати, що стан їхній стабільний, але важкий. Достатньо. Батька, тобто пана Кулеби Миколи, стан на сьогодні задовільний. Планується його переведення в загальне відділення з інтенсивного відділення. Син буде знаходитися надалі в інтенсивному відділенні. Певні вводяться медикаменти для того, щоб знеболити, щоб зробити певна седація. Тому є певний стан, який кваліфікується як кома, кома-1. От, але без сумніву, і ознаки свідомості також є. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Загалом на перехресті у Чабанах, де потрапив в аварію Микола Кулеба, з початку року сталося більше півсотні ДТП. Про це заявив активіст Олексій Павловський у Фейсбуці. За його словами, тутешні неодноразово намагалися прибрати цю розв'язку, але її все ж залишили задля зручності мешканців новобудов, розташованих поруч. Цієї ночі з Мавританії повернулися четверо українських моряків судна «Іван Голубець», яке затонуло влітку. Про це у Твіттері повідомив держсекретар МЗС України Андрій Заєць. Нагадаю, в ніч на 22 липня цього року горіло океанське судно «Іван Голубець». Через сильне задимлення капітан віддав команду залишити судно, а людей евакуював інший траулер. Тоді загинули двоє моряків. Зранку у Києві сталася пожежа. На вулиці Симона Петлюри спалахнув салон краси на першому поверсі житлового будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Причину загоряння з'ясовують. Поліція відкрила кримінальну справу через спаплюження пам'ятника Шалом Алейхому, а також вилучила записи з камер відеоспостереження. Вночі вандали розмалювали пам'ятник Шалом Алейхому свастикою. Головний рабин України Моше Реувен Асман зазначив, що це чергова провокація навпроти синагоги. У Києві досі не підключені до опалення 18 житлових будинків, повідомляє ОНН із посиланням на КП «Київтеплоенерго». У компанії пояснюють, у домівках немає тепла через заборгованість та відсутність договорів. Йдеться про 6 будинків ОСББ і 12 відомчих, серед яких і гуртожитки. Щойно мешканці вирішать ці проблеми, опалення підключать. А от чому в оселях досі холодні батареї, не розуміють мешканці будинку на Дегтярівській, 55. Із 9 ранку вони перекрили дорогу. Кажуть, тепла немає з початку опалювального сезону. Температура в квартирах тримається на рівні 10-13 градусів, тож доводиться рятуватись електрообігрівачами. У нас з 1 числа, як включили отоплення, батареї холодні. Ми спимо на електропростинях. У нас електроприбори не виключаються. Носи бутилками теплими обкладаємо, ну, як будто це неізвісно, не 2019 год. Це просто безпреділ. І ми не знаємо, що робити. От це акція протесту, тому що це безвихідності. Ми мерзнемо. Мінус 9 ночі. Обогревателей, которые у нас, никто, просто их физически не хватает для того, чтобы обогреть квартиру. Поставщиком тепла є «Київтеплоенерго». Станом на сьогоднішній день на два будинки по перемоги 80/57 і Дегтярівська 55 теплоносій на будинок не подається. Яка причина, нам невідомо. Сьогодні будуть розбиратися «Київтеплоенерго».
Наші журналісти вже звернулись до «Київтеплоенерго» і чекають офіційного коментаря. Додому через чорний вхід так уже 2 роки потрапляють до свого під'їзду мешканці будинку на проспекті Науки 96. І все через вщент розбиті сходи. На цю ситуацію люди поскаржились нашій редакції, а ми спробували розібратись. Невелике розслідування розкрило цікаві, навіть парадоксальні подробиці. Арман Лазарян продовжить. Мешканці будинку на проспекті Науки 96 роками потрапляють до своїх квартир лише через чорний хід. Це головний вхід, і от він вже 2 роки в такому стані. Ми ходимо через чорний ход. Це не лише незручно, а й небезпечно. Адже у разі надзвичайної ситуації шлях до евакуації через головний найширший вихід заблоковано. Та й взагалі, як до оселі мають потрапляти люди на візках чи з дитячими візочками? Люди обурені, що за весь час комунальники не спромоглися відремонтувати східці. В кінці кінців ми платимо комунальні... регулярно. Я не знаю, може тут і не платять, це мене не касається. Ну люди 90% в будь-якому випадку платять. Ну, город должен как-то финансировать. Ну, я думаю, що должен. Аби знайти відповідь, йдемо до керуючої компанії з обслуговування житлового фонду Голосіївського району. Там пояснюють, усе відремонтували б, якби мешканці сплатили 200 тисяч гривень боргу за комуналку. Оці борги, це з 1 травня 2015 року. Будемо казати так, це скільки у нас? 4 роки. Десь 4 роки, виходить, вже. Це люди просто не сплачують за комунальні послуги. Якщо б вони платили комуналку, дивіться, там би була там заложена стаття «Поточний ремонт». Там йдуть невеличкі гроші, там може бути і 10 тисяч в рік, а може бути і 15 тисяч в рік, які йдуть гроші на поточний ремонт. Тож комунальники від своїх обов'язків не відхрещуються і пропонують людям вихід. Єдиним виходом у людей на сьогоднішній день – це сплатити комунальні послуги в повному обсязі. Або, але навіть не або, а також скористуватися програмою співфінансування 70 на 30, де 70% буде кошти міського бюджету, а 30% люди скинуться і заплатять за ремонт цієї вхідної групи. Досить лише створити ініціативну групу та надіслати до керуючої компанії Голосіївського району відповідну заяву. Після чого провести загальні збори мешканців та передати комунальникам їхній кінцевий протокол. Після цього ми виходимо на об'єкт. Дивимося, що вони забажали. Кажемо орієнтовну вартість, даємо дефектний акт. Після нашої орієнтовної вартості вони проводять протокол зборів співвласників багатоквартирного будинку. Якщо вони його підписують, то вони знають, скільки їм потрібно часть зібрати коштів. І вони включаються в план на 2020 рік. Відтак мешканці будинку можуть отримати нові сходи лише за 30% від вартості робіт. Щоправда, борги за комуналку таки доведеться колись погасити. Арман Лазарян, Володимир Плішаков, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Якщо вас бентежать якісь питання, не мовчіть. Пишіть нам, адже телеканал Київ на вашому боці. І повідомляйте про будь-які випадки свавілля поліції, чиновників, насильства у сім'ї, історії цькування дітей та неповносправних, знущання над тваринами, про все, що зворушило ваше серце, що не залишило вас байдужими. Київ на твоєму боці, ми разом будемо говорити про це. І головне – вирішувати проблему. Пишіть і надсилайте відео на адресу stn@kyivtv.com. У Києві триває 2-й всеукраїнський театральний фестиваль премії «Гра». Із поміж 80 театральних вистав із різних куточків України до фіналу вийшло 12. Усі вистави – прем'єри минулого року. Протягом тижня оцінюватиме і визначатиме переможців міжнародне журі. А 30 листопада у театрі імені Івана Франка найкращих нагородять дипломами і премією на реалізацію нового творчого проєкту. У всі роки незалежності Україна мріяла. Театральна спільнота мріяла, щоб у нас була своя премія. От нарешті ми це зробили, 2-й рік поспіль ми маємо. Ми переглядали 83 відео, або повні версії вистави, або великий немонтований фрагмент. Ми прекрасно розуміємо, як красиво можна змонтувати ролик. І в результаті експертна рада, яка складається з 10 фахівців вітчизняних, відібрала за цими відео 30 вистав. Лонгліста. А далі ми їздили по Україні, дивилися наживо ці вистави. У
Польщі визначили переможця дитячого Євробачення. Цьогоріч у фіналі, який відбувся в місті Глівіце, знову перемогла представниця Польщі, 12-річна Вікі Габор. Вона виконала пісню «Superhero», за яку і отримала головний приз – кришталевий мікрофон. Це вже друга поспіль перемога Польщі на дитячому Євробаченні. Українська представниця, 14-річна киянка Софія Іванько, посіла 15-те місце. На цьому з новин поки що все. Про найважливіше не пропустіть у нашому випуску о 15-й. Бережіть себе.